Доброго дня! Вас вітає відділ Семенівське бюро правової допомоги. У сьогоднішньому випуску ми хотіли поговорити про права та обов'язки внутрішньо переміщених осіб. Внутрішньо переміщеною особою є громадянин України, який постійно проживав на території України та змінив своє місце проживання саме з метою уникнення негативних наслідків збройного конфлікту, тимчасової окупації, повсюдних проявів насильства, порушення прав людини та надзвичайних ситуацій природного та техногенного характеру. Факт внутрішнього переміщення особи підтверджується довідкою про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Отримувати щомісячну адресну допомогу, також переоформити соціальні пільги, пенсію, влаштувати дитину в дитячий садочок або школу та скористатися медичним обслуговуванням. З метою отримання довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи необхідно звернутися до структурного підрозділу Державної адміністрації з питань захисту населення та написати заяву. До заяви заявник додає: перше, документ, що посвідчує особу. Друге, у разі саме наявності документ, що підтверджує факт проживання на адміністративно-територіальній одиниці, з якої здійснюється переміщення, і у разі необхідності свідоцтво про народження дітей-сиріт або дітей, які позбавлені батьківського піклування. Якщо саме у заявника немає відмітки про місце проживання, так званої прописки, саме якщо у органах державної влади є підстави вважати відомості, які вказав заявник, неправдивими, також саме заявник втратив документ, що посвідчує особу, або ж докази, подані заявником, не підтверджують факту проживання на тимчасово окупованій території. Переміщена особа має право саме на безпечні умови її життя та здоров'я, достовірну інформацію про наявність загрози життю та здоров'ю внутрішньо переміщеної особи, стан саме інфраструктури, довкілля, створення належних умов для її постійного проживання, яке забезпечується органами державної влади та місцевого самоврядування, забезпечення органами державної влади та місцевого самоврядування місце для життя внутрішньо переміщеної особи саме за умови оплати неї комунальних послуг, сприяння у переміщенні рухомого майна, сприяння саме її повернення на попереднє місце проживання, забезпечення лікарськими засобами, надання необхідної медичної допомоги, влаштування дітей до дитячого садка чи школи, проведення державної реєстрації актів цивільного стану, отримання гуманітарної та благодійної допомоги, а також інші права, які передбачені Конституцією України для всіх громадян нашої держави. Внутрішньо переміщена особа зобов'язана повідомити про зміну свого місця проживання або повернення до попереднього місця проживання структурні підрозділи державних адміністрацій з питань саме соціального захисту населення, також обов'язково до органів соціального захисту населення подавати тільки достовірну інформацію, а також внутрішньо переміщена особа повинна дотримуватися законів та Конституції України. До уваги внутрішньо переміщених осіб 29 жовтня 2019 року набрала чинності постанова Кабінету міністрів України, що затверджує саме порядок перетину лінії кордону на тимчасово окупованих територіях у Донецькій та Луганській областях. У загальних правилах при перетині саме лінії розмежування особі необхідно при собі мати паспорт громадянина України або закордонний паспорт, або ж тимчасове посвідчення саме громадянина України та дозвіл фізичної особи.
щодо співвітчизників, які не досягли 16-річного віку. При собі необхідно мати паспорт громадянина України або закордонний паспорт. Також це може бути тимчасове посвідчення громадянина України та проїзний документ дитини. Водночас зазначаю, що міграційна служба вже не видає саме проїзний документ дитини, але у кого він наявний, може скористатися до закінчення його строку. Також хочу наголосити, що виїхати з тимчасово окупованої території можуть і громадяни України, які саме не мали можливості оформити паспорт. Для цього необхідно мати при собі свідоцтво про народження або інший документ, саме який посвідчує громадянство України. У разі, якщо особа народилася на тимчасово окупованій території та не змогла отримати свідоцтво про народження українського зразка, вона виїжджає з тимчасово окупованої території саме за документами супроводжуючи її особи. А також необхідно мати факт підтвердження народження саме на окупованій території. Пропуск на тимчасово окуповану територію для громадян України, які не досягли 16-річного віку, здійснюється за нотаріально посвідченою згодою одного з батьків. Нотаріально посвідчена згода одного з батьків не вимагається, якщо саме дитина повертається на тимчасово окуповану територію з тих батьків, з яким вона саме виїхала. З метою забезпечення права громадян на освіту для осіб 14-16 років, які навчаються в закладах освіти на контрольованій території України, мають право виїзду з умови пред'явлення документів, що саме посвідчує особу та підтверджує громадянство України, та наявність документа, що підтверджує навчання у навчальному закладі. Якщо у вас виникли додаткові питання або ви потребуєте кваліфікованої безоплатної правової допомоги, звертайтеся до відділу Семенівське бюро правової допомоги Кременчуцького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги.